До нашого телеканалу звернулися представники єврейської спільноти. Люди обурилися, що в Мукачеві перед синагогою на одній із центральних вулиць Біляєва встановили МАФ. На їх думку, це неабияк псує естетику міста. Великі групи виходять за ворота і якраз заповнюють оцю площадку перед синагогою. Також, коли вони збираються і коли виходять, то раз. По-друге, по закону України, не можна розташовувати ніяких будівель, сооружень біля релігійних будов. Чимало незручностей виникає і при проведенні екскурсій, адже групи не можуть зупинитися біля синагоги. Голова товариства «Шалом» каже, зверталися і до місцевої влади, проте результату це ніякого не дало. Оці групи екскурсіонні якраз розташовуються на тому місці, де тепер встановили кіоск. Чому? То дуже зручне місце для екскурсії, розказують як про синагогу, яка значить, у нас за воротами, так і напроти, колись там, де дитячий світ, там була дуже красива синагога. У нас є ілюстрації. Так що воно, вся територія, якби відображає ауру тих часів. І не бажано було б то порушувати, тому що зразу, ріже око оця будівля. То зверталася Алла Агафонова, яка є представник фонду Рофта. Рофт багато для міста зробив, дуже багато. Коли у людей в Мукачеві не обов'язково єврейської національності, щось в житті сталося таке, що їм треба підтримка, через от раз Аллу Агафонову, то передається Рофту, і він ніколи не відмовляє. Чи встановлений МАФ біля релігійної споруди вписується в архітектуру міста – питання відкрите. Силаються на те, що треба почекати, поки оцю площу будуть змінювати розташування, і тоді заодно і це. Воно ніяк, по-перше, не зв'язано. По-друге, у цього кіоска 15 травня закінчується срок оренди, термін оренди. Так що треба це встигнути до 15 травня, а реконструкція площі, то невідомо ще коли відбудеться. Тому ми хвилюємося, щоб їм не продовжили термін оренди. Чи піде така тенденція із встановленням МАФів біля релігійних споруд в Мукачеві надалі, покаже час. Члени громади зауважують, що ставити торгові точки, зокрема із продажем еротичних журналів на шпальтах, неприпустимо, а морально і обурливо. Писал наш главный раввин из Днепропетровска, от него было письмо, где он говорил о том, что это культовая споруда, что возле культовой споруды нельзя. Но они ответили, что им некуда это перенести, этот киоск. Хотя вот посмотрите, возле театра киоск газетный, он не работает. Вот так, и мы ничего не можем. В этом киоске там же продаются и журналы всякие, и газеты, и... Она прямо примыкает к этому, к забору самому. То есть если приезжает к нам, а это такая синагога со всего мира приезжает, они даже, это даже нарушение, если взять норм противопожарной безопасности. Нагадаємо також, що одним із перших рішень за часів попередньої каденції міського голови було саме закриття подібних кіосків. Чому наразі ж позиція змінилася і чи будуть розміщувати подібне біля культурних та релігійних установ, невідомо.